Він народився в Казахстані у маленькому провінційному містечку Аркалык. Доросле життя провів в столиці республіки – Астані. Але 8 років тому він зробив свій вибір. Тепер його серце тут, з Україною. Колись я дивився дуже багато поганих новин по Росмі, які крутили в Казахстані. Дивився на те, що тут робиться, і була інфа те, що владу захопили якісь там терористичні люди, і я хотів побачити цей народ після того, що слухав, що бачив. І в 2015 року спочатку прилетів до України і побачив, що насправді все по-іншому. І зробив свій вибір, що Україна – це та країна, яка зараз у моєму серці, і я хочу захищати її, як і справжній мужик. У 2018-му казах переїхав до Харкова. З тих пір вважає себе патріотом цього міста. Жена у мене харківська, ми познайомилися в 16-му році ще, потім довге час спілкувалися. В 18-му я зробив пропозицію, ми поженились. Це було в парку Горького, в кольце обозріння. Вот. Дуже багато мене зв'язує з Харковом. Потім родилась у мене дочь, теж тут, і син. Якраз тут, у Харкові, чоловік пішов служити, одягнувши форму Збройних сил України з позивним «Джаз». Попав в Збройні сили України, в одну із тяжелейших бригад, яку постійно кидали на самі передки. Вот. І призивався в сентябрі 21-го року. Попав ще на той момент в зону ООС на Донбасі, на нульовій позиції. Наверно, я би ніколи не воював за другу країну, взагалі, в цілому, пріоритетно. Просто, от коли прилітаєш в Україну, це не один я, дуже багато казахів це відчувають. Будто у нас родственные души, вот такое понятие, и очень много схожести, и даже сама история того, как страдали наши народы от общего врага еще до этой войны, показывает то, что у нас на самом деле одинаковый путь, и тут, и там был голодомор, истребление интеллигенции, Сталин внушал, что мы вообще никто, и что украинцы, что казахи, поэтому... Есть много общего, что показывает, что воюя за Украину, ты не воюешь, как за чужое государство. Это часть твоей истории, которую ты тоже должен защищать. Власне, на службе Джаз и зустрів повномасштабне вторгнення. Первый день для гражданских начался 24-го, а мы это ощущали уже 17 февраля. Полноценную бомбежку на нулевой позиции между блокпостами ДНР и Украины. Вот я стоял до врага 850 метров, и нас начали крыть. За 11 місяців повномасштабної війни за плечима кожного, хто стоїть на захисті України, вже багато випробувань на мужність, незламність та силу волі. Я чоловік реаліст і розумію, що война – это страшно. По сути, это очень страшно. Я всегда испытываю в первую очередь страх. Поэтому, когда я приезжаю туда, я бросаю себе вызов, чтобы обуздать страх, а не страх обуздал меня. Поэтому бывают моменты, когда, конечно, страх сильнее, но таков путь воина. Поэтому ты даешь себе мотивацию, понимая, за что ты сражаешься, какие ценности ты преследуешь. И это дает сил. Когда ты солдат и воин, и когда вот «Мементо море», помни про смерть, когда ты знаешь цену жизни, ты начинаешь ценить даже то, что ты можешь купить себе стакан латте, выпить. Я не знаю, ну, каждая мелочь мотивирует меня жить для того, чтобы после победы я также мог с руками, ногами продолжать влюбляться во все, что меня окружает. У Джаза 4 уламкові поранення, але і це не зупиняє його і далі служити. На груді у мене наколот тризубец, український герб. Вот. Когда первый раз я гулял по Хрещатику в 15-м году, я говорил, как красиво, блин, тризубец. Они говорят, а ты знаешь, что в нем слово «воля»? И я не знал тогда. Я вчитался, увидел, и после этого у меня на самом видном месте напоминание о моей свободе. На моей груди, на всю спину флаг Казахстана. Вот. Это тоже беркут, свободно парящий в пространном небе, без препятствий. Поэтому я очень люблю свободу, и это мой талисман. Військовий з вагомих причин не може розповісти більше. Ні про досягнення, ні про деталі з фронту. Але переконаний, українські чоловіки пишуть історію. Ребята из СУ поистине войдут в историю,
и даже в великих странах НАТО будут изучать по учебнику, как мы воевали. Поэтому простые ребята, вот мои друзья все из сел Харьковской области, мы вместе призывались. Я всегда говорю, простой хлопчик с села. А простой хлопчик с села нанес колоссальный ущерб врагу. Поэтому ЗСУ действительно показывает всему миру, что можно, как Давид из Библии, маленький пастух, валить Голіафа, огромного великана. Зараз Джаз переходить до нової бригади, щоб далі, як воїн, робити все можливе задля перемоги України над окупантом. У мене множество причин є сражатися за Україну. Це країна, яка подарила мені і дітей, і жену, і свободу, в першу чергу. А далі, після перемоги, Джаз планує смакувати мирне життя повноцінним громадянином України. Хочу поехать в Западную Украину, мне вот касательно природы, чтобы душа отдохнула, построить себе маленький домик, завести там хорошего пса, собаку, кота, овечек, забрать семью и наслаждаться жизнью и природой вокруг себя. Понимая, что ты теперь не просто квартирант в Украине, там, не просто приезжий, а ты часть этой истории, часть этой свободы. Жить и вдыхать эту свободу, понимая, что ты ее участник. Леся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харківські «Ізвістія».